Щось наша славна Україна зажурилася. Ось так з піснею та вірою у перемогу жінки різного віку та професії щодня плетуть кікімори. Вірять, вони вбережуть наших захисників. Кікімора дозволяє бійцю розчинитися в оточуючому ландшафті, каже Катерина Грузиненко. За ці два місяці вже набили руку, тому знають, як швидко плести костюми. Зараз ми вже плетемо, тому вже знаємо кольорові гами, яка саме найкраще підходить, більше природних кольорів, для того, щоб можна було більше схоже бути на траву, таку, але не дуже яскраву. Тобто ми вже набили руку, вже знаємо, які саме нитки нам потрібні, які потрібні матеріали, скільки потрібно вплетати з ниточок, скільки потрібно мішковини, це все вже там знаємо. На виготовлення однієї кікімори потрібно 2 дні та десятки метрів ниток. Готовий костюм важить менше 2 кілограмів. Щоб ворог нічого не помітив, відтінок і тип маскування повинен підбиратися відповідно до ландшафту. Потрібно також звертати увагу на типову для місцевості кольорову гаму, розповідає Олена. З її слів, замовники підказують, який окрас необхідний. Щітки ми розбираємо і смужечки 30-сантиметрові. Мішковина теж ріжеться квадратами, розбирається на нитки, кілька ниток цього, нитка цього, і пару ниток змішуємо кольори, щоб воно було ніби таке рябеньке, змішуємо кілька відтінків. Ну, якщо бачите, в роботі ось зараз у мене 3 відтінки різних. Яскравих немає, всі вони наближені до природних. Основна вимога, щоб воно ховало, а не привертало увагу. Тому дивимося на довкілля за віконечко, яка природа за вікном, на таку орієнтуємося. Ну і плюс від регіону, де хлопцям, знову ж таки, степ, лісостеп, ліс. Навчитись справі неважко, головне бажання, каже Юлія, тому охочих чекають у гуманітарному центрі Черкас. Зовсім недовго. Все якось ручна робота, все легко йде. Це для наших солдат і дуже хотілося, щоб воно їх захищало, щоб вони відчували це тепло, захист від нас, ці кікімарі. От і що я вірю, знаю точно, що ми переможемо. І наші солдати найсамі найсильніші хлопці. Нам руки дуже потрібні. Ми хочемо більше робити цих кікімор захисних. Тому небайдужих, охочих, будь ласка, ми чекаємо. Викройку маскувального костюму займається пані Людмила. До війни вона шила костюми діткам. Проте, аби вберегти наших бійців, навчилася кроїти сітку. Ви бачите, яка сіточка міленька? Це її треба виложити, щоб були квадратики один в один, щоб вона нікуди не тягнула, щоб потім дівчанка було легше її вплітати. Що ми відчуваємо, що хоч чимось ми можемо допомогти нашим хлопцям в такий нелегкий час. Ми дуже за них переживаємо і бажаємо їм вернутися всім живими, здоровими, скорішою перемогою. Волонтерки працюють щодня, встигли сплести і відправити вже 16 маскувальних костюмів. Наразі формують замовлення на 30 кікімор, але не вистачає матеріалів та помічниць. На зараз надійшло дуже велике замовлення, і нам дуже потрібні матеріали, і нитки природних кольорів зелені, і щітки також, і тканина нам потрібна також. У нас всі матеріали, ми стараємося підбирати навіть нитку, яка не горить, а сипеться. Для того, щоб, да, щоб все було само швидко, да, щоб для того, щоб не дай Боже нічого не трапилося, щоб вона все було безпечно. Інколи майстрині власним коштом купують нитки і щітки для побілки. Інколи, так як зробила ця пані Лілія, приносять матеріали з дому. Да, це був у мене светрик. Я ще коли ми сітки, я буквально 2 місяці, дуже дівчата знають, це із старої гвардії, плаття приносила в кольорові гамі, а тепер оце светрик принесла. Не шкода вам було? Ні, не шкода. А що шкода? Так. Ми як оберіг для хлопців, я дівчатам говорила, в нашому гімні українському є такі слова: душу і тіло ми положимо за нашу свободу. То я завжди кажу, дівчата вкладають душу, щоб захистити тіло солдата. Розумієте, ми з позитивними думками, це генетичний код наш, це сакральне все. І ми тут на позитиві отак і працюємо понад 2 місяці. Черкасці, не будьте байдужими. Наші захисники потребують вашої допомоги. Ці кікімори можуть вберегти чиє життя. Тому необхідні матеріали приносьте у Черкаський гуманітарний центр. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.